У цьому конкурсі я представляв свій винахід. Це пристрій для відтворення 3D-зображень. Одна з основних – це рекламна галузь. Тобто розташовуватися, наприклад, на перехрестях вулиць, торгових центрах. Це переманює людей, і люди звертають увагу на рекламу, тобто це буде прибутковим. Також це можна використовувати для прогнозування погоди, відтворювати рельєф землі і переміщення там клімату. Принцип дії кулі зрозуміє навіть гуманітарій. Пишеш текст, далі він конвертується у спеціальній програмці і передається на глобус. Це ні на що не схоже, а то все стенди, а тут така круть. Там були дуже серйозні проекти з підготовкою з найкращих вузів у світі, тому було досить важко. Журі дивилося дуже сильно на практичне застосування. Ну, електроніку я займаюся вже близько 3-4 років. Ну, трохи батьки якби спонукали цьому. Сам зацікавився, багато шукав інформації в інтернеті. І тим самим зміг трохи вивчитися і представити Україну на цьому конкурсі Intel ISAF. На початку наступного навчального року буду брати участь у конкурсі Сікорський челендж. Це конкурс стартап-проєктів. Також, можливо, буду брати участь у стартап-конкурсах за кордоном. А що будеш представляти? Ну, я деякі винаходи, але це поки що комерційна таємниця.